бачу, дехто з вас вже прокинувся. Неймовірне сонечко на дворі, бурчики. Ви не маєте права пропускати ці чудові моменти, ти бачиш, що у вас неймовірна місія. Володя, ти вже встав? Пора в школу, вже бутерброди готові. Давайте зірвемо за ранок, доброго ранку, бурчики! Приїхали волонтери робить. І що це вони тако безплатно роблять? Але ж це ж треба купити матеріал, це ну, що якби це все треба для них дати купити. І це безплатно, ну що вони самі купляють. Не вірять, не може бути такого. То їх же ж кормити, каже, треба. Нека вони самі і кормляться. Оспрягайте, хлопці, коней, та є лягайте, спочивай. А я піду в сад зелений, в сад кривниченьку копай. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди брала. Копав, копав кринишеньку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька? Прявся, прявся, прявся!